До наших часів зберігся рукописний альбом, датований 1853 роком, який належав бухгалтеру із прізвищем Селевий. Потім цей альбом потрапив до полтавського поета-дослідника Петра Ротача. У цьому альбомі записані деякі з пісень Марусі Чурай. Серед них «Ішов милий горонькою», «Чи ти, милий, пилом припав, болить моя голівенька». А далі була приписка, що ці пісні створені Марусею, дочкою бравого полтавського урядника Гордія Чурая. «Болить моя голівенька».